Назавжди увіковічнені у стеллах. Символічно в день відзначення Дня Героїв на базі Колочевського закладу загальної середньої освіти відкрили Алею Слави у пам'ять про захисників, які загинули, захищаючи батьківщину від ворога. Ця алея показує нам героїв, які не зважували ні на що, пішли захищати нас. І всі мають бачити, якою ціною на даний момент нам дається кожна хвилина, кожен день, щоб люди пам'ятали і знали своїх героїв у це. Починаючи з 2014 року, Колочевська громада втратила на війні 6 героїв – мужніх та відважних захисників, що зі зброєю в руках відстоювали незалежність України. Тут є 2 учасника АТО і 3 військовослужбовці, які вже загинули під час великого вторгнення російсько-української війни. Алея предназначена для того, щоб молоде покоління, люди, які проживають в громаді, знали ціну нашої свободи і знали, що ми є українці, і люди, які віддали життя, вони достойні на те, щоб їх пам'ятали. Меморіальна стела знаходиться в центрі громади, де кожен її житель має можливість прийти та віддати шану військовослужбовцям. Оскільки наша школа є найбільшим освітнім закладом у Колочевській громаді, то десь, можливо, символічно знаходиться вона в центрі. Географічне положення нашого закладу є вдалим для такої алеї, на жаль, алеї пам'яті чи алеї слави. Символічним є біля пам'ятника Тарасу Шевченку, який все своє життя присвячував у творчості своїй, в діяльності, у своєму житті боротьбі за Україну, за її десь незалежність. Чи не щодня до меморіалу приходять родичі, друзі та небайдужі закарпатці, аби покласти квіти та запалити лампадки. Молоде покоління з вдячністю та шаною відвідує меморіал. Наша алея слави, на мою думку, не тільки алея пам'яті, це є передусім алея життя, адже пам'ять і життя стали десь нероздільними. Ми не маємо права не пам'ятати про них, пам'ять про них повинна жити вічно. Щодо молодого покоління, то ще навіть до відкриття цієї алеї слави цікавилися, учні приходили, питалися, хто там, що там, як це буде виглядати. Пам'ятати героїв, що віддали життя за Україну – обов'язок кожного українця.